Завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Пропагандисти теж плачуть. Чому ниють Скабєєва з Матвієнко? Ну, ми нікому нічого плохого не робили, ми ні на кого не нападали. Росія не в істериці, Україна атакує, Росія-матушка вибухає. Та що вони зробили? Що ти виконуєш? А Соловйов провалився, яка ганьба. Він цю истерику зупинити не може, попри наказ Путіна. Крайне печально смотреть, как вдруг у нас, особенно в патриотическом сегменте, начинаются какие-то полупанические или какие-то залихватские. Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Росіян істерика, Україна атакує, Росія-матушка вибухає, над головами літає. Тривожно на душі і в штанях стало жителям Білгородської області, які стали свідками сходження вогню на склад з боєприпасами окупантів. Живі-живі, он попкорн собі готують, щоб заїсти страх. Що вони зробили? А інші ж росіяни в БНР тим часом настільки здивовані, що дрони до них долетіли, що буквально не можуть відірвати від них очей і починають це диво знімати на відео. А Соловйов провалився, Путін наказав йому заспокоїти росіян, а він не може. Як же так, Рудольфович, ти ж такий крутий був, а зараз що сталося, старість чи страх? Крайне печально смотреть, как вдруг у нас, особенно в патріотическом сегменте, начинаются какие-то полупанические или какие-то залихватские сообщения. Суть сводится к тому, НАТО розрішило удари вглуб нашої території, а чим відповімо ми? Та як він може заспокоїти своїх прихильників і зомбоящика, якщо сам у напівпанічному стані? Спочатку Рудольфович сам засумував, а потім почав істерично кричати. «Всіх знищимо, вб'ємо, помстимося!» І це все, на що ти здатен, старий пропагандюга? Зараз Deutsche Welle показує, як горить Волчанськ. И они в ужасе от этого. Если у нас есть это видео, покажите, пожалуйста. Вот они показывают Волчанск, Харьковскую область, интенсивность боев, северная часть города практически там полностью. Вот они показывают это все. Вы понимаете, что так будут выглядеть города Германии? Только к ним мы будем гораздо жестче. Мы просто все снесем. Ага, Рудольфович, ти особисто вже третій рік на Берлін ідеш, а стаєш тільки ближче до Кобзона. Недалеко той день, коли ця порожня бровада і погрози Німеччині тебе ж вб'ють. І ми дуже сподіваємося, що це станеться завдяки далекобійним ракетам «Таурус». Лакей-пропагандист Соловйова Мардан погрожує іншим країнам за те, що вони допомагають Україні. Причому погрожує він тим, що Росія буде поставляти зброю терористам. Він відчув себе безсмертним чи що? Сполучені Штати Америки, номер один з колосальним отривом. А Великобританія – прилічні об'єми. Франція – да. Ну, безсмислені терпіли німці – тоже не стоит забывать, немцы должны заплатить за все. А все остальные по мелочи. Турки там тоже, кстати, есть. Я бы на их месте особо не расслаблялся бы. То есть за поставленные Киеву бронеавтомобили тоже может внезапно прилететь что-нибудь такое тяжелое и сильно взрывающееся. Ну, например, со стороны курдов. Боже, яке... Знайшов, кому погрожувати. Давайте навіть опустимо той момент, що Туреччина – країна НАТО. Вони те, що лишилося від вашого Чорноморського флоту, просто в пил можуть стерти. А потім їх спецслужби прийдуть особисто до тебе, і ти взагалі пожалієш, що народився, мамцин-терорист.
Росія завжди на крок попереду. От ви думаєте, що в них тільки у великих містах більш-менш нормальне життя? А в провінціях люди ледь-ледь зводять кінці з кінцями, і в цьому ви праві. Але ось у сферах тоталітаризму Росія вже давно живе в майбутньому. Генпрокуратура РФ презентувала на виставці електронну систему доносів. Ще ніколи засадити сусіда за екстремізм не було так легко. Все для людей! З російського телевізора можна часто почути, що підтримка так званої СВО у суспільстві майже 100%. Але реальність, як завжди, сильно суперечить штампам пропаганди. Ось у новосибірській лікарні жіночка каже пораненому окупанту, що він ніякий не рятівник, а справжнісінький вбивця. Ви вбивця, саме настоящий вбивця. Да, вбивця, ви всі вбивця. От вони так красномірних жителів вбивають, а ми спасаємо. Кого ви спасали? Вас хто просив їх спасати? Вас ніхто не просив їх спасати. Значить, ви вбивця. Вони не просили, вони вас проклинали. Навіть тотальна російська пропаганда не здатна промити людям мізки настільки, щоб вони не бачили очевидні речі. Настане день, і вони змусять заплатити усіх освободітелів і спасителів. Пропагандисти у студії Соловйова перебрали вже, певно, усі види погроз і залякувань стосовно Заходу, які вони тільки знали. Тому, вочевидь, вони вирішили використати той спосіб комунікації, який Путін використовує для народу – локтем по рожі. Давай розробимо з тобою систему комунікації. Якщо тобі прилітає локтем по рожі, ти повинна заткнутися, поняла? Вот это тот язык, который не понимают. Ні предупреждение, ні слова. Не выстраивание красных линий, а когда им прилетает локтем по роже. Все. Воу-воу, спокійніше, Рембо. Не забувай, що не тільки Росія може говорити мовою сили. Взагалі б тобі поглянути трошки на реальні цифри, і ти зрозумієш, що вам дуже пощастило з тим, що Захід все ще намагається вибудувати діалог. Тим часом на Росії проходив Петербурзький економічний форум, і як гадаєте, там же мали б говорити про економіку? А от і не вгадали. Яка може бути економіка, якщо ваш найближчий торговий партнер – це Китай, який просто використовує так звану Росію як сировинний придаток? Що справді росіянам важливо, так це те, що підступний Захід намагається вкрасти в росіянок їх культурний код. Еще наши прабабушки, да, они просто, ну сколько было детей в семье? Родила в поле, положила дальше косить и покормила, и тут же дальше продолжила работать. Мы на какой-то момент это потеряли, но сейчас мы быстро это возвращаем. Почему? Ну потому что невозможно просто каким-то западным влиянием взять и тебя от твоего культурного кода избавить. Не получится. Так ви все правильно почули. Те, що росіянки перестали народжувати прямо в полі в перерві від важкої роботи, це все негативний західний вплив. Вочевидь, культурний код росіянок шепче їм на вухо, що вони мають жити у лайні, і цим ще й пишатися. А ми живемо в говні, ну це наше родне говно, і ніхто не може його критикувати. І ми за це говно будемо битися так, що ой-ой-ой-ой. Голова Ради федеральних зборів РФ Валентіна Матвієнко розповідає Скабєєвій, що Росія ніколи ні на кого не нападала, от криваві Сполучені Штати так. Ну, ми нікому нічого плохого не робили, ми ні на кого не нападали, в отличие от Соединенных Штатов Америки. Альтернативна реальність вже настільки поплавила їм голову, що Скабєєва вже нічому не дивується. Сама знає, що це вона особисто діставала з їх голів залишки мозку. Окупанти на Буханці їхали брати Київ, але трошки помилилися з курсом і пройшли одразу за напрямком руського воєнного корабля. Справжнісінький буханкоцид майже у прямому ефірі. Улазі! Вова, вилазі! Вова, не лізь! Залишайтеся на місці, адже це була статистична похибка. Зараз наші все виправлять, і ви отримаєте свої білети на концерт Кобзона. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ, війна ще триває.